Попри чинний мораторій на вивезення деревини з України, продовжують експортувати ліс ешелонами. В чергу партію кругляка цього разу помітили на залізничному вокзалі в Івано-Франківську. Наші журналісти вирішили з'ясувати, звідки вантаж і куди його намагаються переправити. Ось ці знімки з вагонами лісу днями у Фейсбуці виклала дружина міністра молоді та спорту Ірина Жданова. Підписала: «Кругляк, Івано-Франківськ, вокзал». Нині вагони з деревиною досі тут. Ті ж самі чи нові? Франківці запевняють, тут як конвейер. Поїзди з деревиною проходять один за одним. Майже кожен день. А так ще й більше є. Це той, три тих ешелони. Постоянно тут. Масово перевозити ліс через Івано-Франківськ почали з 2014-го, кажуть місцеві журналісти. Вони намагалися з'ясувати походження і пункт призначення вантажів, а також імена осіб, які цим опікуються. Давали десятки запитів, але відповідей так і не отримали. Ми зверталися як до управління лісового та мисливського господарства, так і до місцевої дирекції залізничних перевезень. Взагалі було вказано у відповідях про те, що запитувана інформація не відноситься до публічної, що це є комерційна таємниця. З нами представники управління лісового господарства виявилися говіркішими і запевняють, цьогоріч за кордон не вивезли жодного кубометра, а деревина, яка зараз на вокзалі, найімовірніше, білоруська. Це є вагони, які йдуть, тобто, з позначкою Республіка Білорусь. І я думаю, не то, що я думаю, я стверджую, що деревини, скажімо, порід ялини, ялиці, і тепер вже і сосни з 1 січня 2017 року з держави Україна в діловому вигляді, в ділової, я думаю, що її не виїжджало. А от в управлінні залізничних перевезень нам відповіли інакше. Деревину возять обсягами приблизно 100 вагонів на день. І вся вона з українських, а не білоруських лісів. Ліс іде з усієї України. Це не франківський ліс, так як деколи журналісти приходять в Франківськ, вантажить ліс. Неправда. Є декілька станцій, які вантажують ліс. Це ліс, транзитний вантаж, який йде на Румунію. Але ж це український. Однозначно український. Товарний вагон вміщає близько 80 кубометрів деревини. А якщо через Прикарпаття їх проходить до сотні щодня, то в підсумку виходить, що в країні, де діє мораторій, за один лише місяць за кордон йдуть сотні тисяч кубометрів лісу. Діана Клочко, Жанна Дучак, знові «Автонас», новини телеканалу «Інтер», Івано-Франківськ.